Усім привіт! Ви на каналі На шляху до успіху та з вами Анастасія. Сьогодні ми будемо робити браслет ромашка з бісеру. І для цього нам знадобиться леска. Вона повинна бути складена в 2 рази і бути більше, ніж 2 навколо вашої руки. Далі застіпка, в мене така, і такий кружочок, та бісер. Поїхали! Беремо наші 2 кінчика та одну частинку застіпки, надягаємо на один з кінчиків, ось так, та протягуємо донизу. Рівняємо, щоб вона там була рівненько, та зав'язуємо один вузлик. Просто тако перекидаємо леску одну через другу, тримаємо 2 кінчика разом, щоб вони були однакової довжини потім, та затягуємо. Ось так і тримаю, та тепер затягую. Все, там є вузлик, і він буде тримати нашу застібку. Можна зробити іще один, якщо ви хочете, але мені цього достатньо. Далі ми почнемо робити наші ромашки. Беремо 2 наших кінчика, одну білу намистинку, надягаємо на один з кінчиків та протягуємо другий навхрест. Ось так засовуємо туди. Ось так. Вийшов такий хрест і затягуємо. Ось так повинно вийти. Знову беремо наші 2 кінчика. Але тепер надягаємо на 2 кінчика по одній намистинці. Так, одна сюди і друга на інший. Ось так повинно вийти. І пускаємо його донизу. Ось так. Далі беремо одну жовту, надягаємо на один з кінчиків та другий просовуємо навхрест. Затягуємо. Ось так. Знову беремо 2 білих, надягаємо на 2 кінчика по одній і пускаємо їх туди донизу. Повинно вийти ось так. Знову беремо 2 кінчика, одну білу намистинку на один кінчик та другий затягуємо. Ось так повинно вийти. Тепер беремо один з кінчиків та будемо, я взяла цей лівий, просовувати його навкруг через кожну намистинку. Тобто я просовую його через 2 ось цих намистинки. Бачите, я його протягнула, дотягую, і вони так підтягуються один до одного. Знову беру кінчик, той самий. Він уже в мене ось тут знизу, я його просовую через нижню намистинку. Та потім доверху. Через 2. Ось так. Бачите, вже він в мене тут. І
через останню намистинку, щоб вийшло так, як вона була на початку. Тобто ми зробили круг одним кінчиком. Далі ми затягуємо. І вона вже стає схожим на ромашку. Бачите? Тепер ми так само зробимо з іншим кінчиком, щоб воно було тугенько. Значить, беремо тепер правий кінчик, просовуємо через дві, протягуємо, затягуємо і через наступний. Так. Якщо ви там заплутаєтеся, можете все просто назад витягнути. З першого разу може трошки заплутатись. А коли ви вже будете там доробляти браслети, будете вже знати, як це все робити, то вам навіть не треба буде до кінця так дотягувати, а просто за один раз все доходите і затягуєте в кінці самому. Так тоді виходить швидше. Ось так. Тепер, коли ми зробили нашу першу ромашку, ми будемо робити листочки. Для цього ми візьмемо 2 зелених намистинки, 2 наших кінчика, ось так, то надягнемо на кожен кінчик по одній зеленій. Це буде наші листочки. І у нас вийде ось так. І далі будемо продовжувати робити наступну ромашку. Беремо 2 кінчика. Одну білу. Надягаємо на один кінчик, просовуємо навхрест і затягуємо. Знову беремо 2 білих, по одній на кінчик, опускаємо, беремо одну жовту, просовуємо навхрест і затягуємо. Знову беремо 2 білих, надягаємо на 2 кінчика, протягуємо та беремо іще одну білу, яку ми будемо робити навхрест. Затягуємо. Ось так поки що виходить. Тепер знову беремо один кінчик. Я про правий, якщо дивитися з цієї сторони. Далі просовуємо в кожну намистинку по черзі. Ось так. Тягую. Якщо ви не можете зразу попасти туди, то просто ще раз вийміть і засуньте. Ось так. Далі наступну. І не забувайте, яку ви вже просунули, щоб потім ту заново не просунути. Наприклад, я зараз зразу, як закінчу цю половинку, візьмуся за ту, яку мені треба наступну робити. Тоді буде легше запам'ятати. І в останню просовую.
так, берусь за іншу. Так, тепер я усе поправляю і просовую наступну. Це в мене ось ця. Отак, і тепер усе поправляю. Виходить ось така красота. Тепер ми так продовжуватимемо робити квіточки, поки не буде браслет добрим на нашу руку. Ось я вже доробила усі ромашки. Тепер я покажу вам, як закінчити. Значить, я затягнула добре останню ромашку. Беру 2 кінчика, на один надягаю наш кружочок та просовую другий навхрест. Ось так. І далі роблю 1 вузлик. Ось так. Дивлюся, щоб було там все тугенько і добре. І тоді можу робити іще пару вузликів. Ось так, другий. І третій, і ще одненький. І добре-добре затягую. Ось так. Можна ці кінчики ще просунути в пару намистинок, щоб воно точно не розплуталось. Просто ось так просуну через 2 намистинки. Другий кінчик туди поміститься. Вмістився. Дістаю. І ще можу просунути кудись ззаді. Ось так. Тепер беру ножниці і відрізаю. Ось так. Заздалегідь я зробила ще ось таку цепочку з тих самих кружечків. Я їх з'єднала докупи. Тепер я завдяки ось таким стіпцям відкрию один. Та просуну його в цей кружечок. Розділяти їх з стіпця. Зараз беру ось так. І тепер хапаю за кінчик і закриваю. Хоп. Ось такий браслет у нас вийшов.
Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та до нових зустрічей. Па-па!